На Прикарпатті поліцейські виявили понад 1000 кубометрів краденої деревини. Це майже 17 повних вагонів. Нелегальні лісоматеріали знайшли під час обшуків на території лісгоспів та полорам у Косівському районі. Йдеться про деревину різних порід, в тому числі дорогих. Документів на сировину та готову продукцію, брус і дошки підприємці не надали, тож деревину та обладнання для її обробки правоохоронці вилучили. Провели 10 обшуків в лісових господарствах та суб'єктів господарської діяльності в Косівському районі. Всі обшуки проведені за ухвалою суду і під процесуальним керівництвом обласної прокуратури з метою виявлення, фіксації, а також вилучення документів, речей, а також предметів, які свідчать про можливу їхню злочинну діяльність за минулий, а також за поточні роки.